Всім привіт! Зараз будемо знову тестувати відрізні круги. Зараз у мене атаман та новообразів. В минулому відео, де я тестував, мені в коментах написали: спробуй новообразів. Ну ось пробую. Тут у мене вже нормальні і чіткі параметри, тобто однакові. Товщина 1,2, товщина 1,2. От. Ну і всі параметри сходяться. При цьому атаман, здається, зараз коштує приблизно 14-16 гривень, а новообразів 11-12, тобто дешевше. Плюс новообразів випускає завод, який знаходиться в Україні. І як мені пояснив консультант, що навіть завдяки банально тому, що ці диски, вони нові, ну тобто вони свіжі, вони незалежані, вони там зробили, продали, використали. То вони банально тільки за цього, через цей параметр можуть бути ефективніші. Ну, зараз перевіримо. У мене якраз є пара деталей, які можна відрізати і порівняти, якого диску залишиться більше. Спочатку використаю диск Атаман. Так, ось я отаманом дорізав, тепер починаємо новообразівом різати. Ось, як бачите, атаман вже трошки згризся. От. Тепер його відкладаємо. Дорізав новообразивом. Перевіряємо, якого диску залишилося більше. Ха, цікаво. Ха. Як бачите, у мене було 4 однакових різи однакової довжини. І новообразив виграв, при тому, що він ще й дешевше. Капець. Я от звик думати, що якщо воно трошки дорожче, то воно повинно працювати трошки краще. А якщо дешевше, то... Але не завжди так виходить. Бачите, зараз ми знайшли реально чудо чудесне. Коротше, треба брати новообразів і все. І не паритися. Як мінімум, відрізні точно виграють навіть у атамана, який трошки дорожче. Ви помітили, що я працюю без кожуха, знову, ну не то, щоб знову, я постійно працюю без кожуха. Іноді я втягаю його, але з кожухом є проблема. Коли ви ріжете відрізним колом, то іскри, які летять без кожуха, вони летять чітко в своїй площині. Коли ми втягаємо кожух, то ці іскри завертаються об нього і суттєвий відсоток летить прямо в обличчя. Крім того, що воно вообще неприємно, ці іскри ще й перекривають лінію різу, через що ну, досить точно, чітко, швидко, ефективно різати дуже важко. Це не означає, що я рекомендую не вдягати кожух. Я рекомендую вдягати кожух так, як це заплановано виробником. Просто деякі операції мені швидше і простіше зробити без кожуха. Тим більше, що використовуючи ще і пелюсткові круги, і зачісні, коли я працюю болгаркою одною, другою стороною, з кожухом ну вкрай важко. А щоб він мені прям знадобився, то ну, у мене була, мабуть, тільки одна ситуація, коли кожух міг би мене трішки більше... Ну, не то, щоб навіть зберегти, а трішки я б менше налякався. Але в тій ситуації, це було дуже колись давно, коли я ще був, можна сказати, дитиною, мені пояснили, що різати болгаркою треба іскрами від себе. Ще вже ж від себе.
І я різав так приблизно рік. Регулярно різав іскрами від себе. Страшно було пісець просто, тому що воно дергає в твою сторону, воно, блін, було без кожуха все. Різати неможливо вообще. Нормально різати іскрами від себе, ви перекриваєте цим редуктором лінію різа. Не видно ніхіра вообще. Ти оце отак от ріжеш, іноді, блін, треба завалюватись отак, щоб побачити, що воно... Коротше, це іскрами від себе, це повний сатанізм. Вот. Так от, ця вся історія з іскрами від себе закінчилась рівно тоді, коли болгарку мене дьорнуло, її вирвало, вона поїхала отак от по мені, мимо голови, дуже, дуже добре, що мимо голови, замоталася в мою футболочку і зупинилася, тому що вона була маломощна. Вот. Пункт перший. Дійсно, коли ви, якщо ви вдруг ріжете якісь складні участки, де треба різати іскрами від себе, а таке іноді буває, то, звичайно, треба все зафіксувати, надіти кожух, вдягнути, мабуть, ручку додаткову, зафіксувати деталь, щоб не руками її тримали, а от зафіксували і вже по науці все спокійно відрізали. Буває таке, що треба іскрами від себе. Ну, мало ли, буває. Якщо ви новачок, то обов'язково вдягайте все. От ваще все. Тільки тоді, коли ви вже зрозумієте певні принципи, коли дьоргає метал, коли не дьоргає метал, і на свій страх і ризик вже тільки тоді, можливо, будете знімати кожух, тоді це може бути, ну, більш якось прогнозовано, і ризик знижений на мінімум. Я ріжу дуже довго болгаркою, для мене це... Чуть ли не один, ну реально, молоток і болгарка — це от на рівному місці два інструменти, які постійно використовуються для створення обладунків або щось створення у майстерні. Тому болгарочка — це реально такий інструмент, який перетворює звичайну людинку у біоробота, який може різати, шліфувати, відрізати, зачищати зварні шви і багато-багато чого іншого. Просто маючи певне електрохарчування. Але є проблема, коли ви ріжете без кожуха, іскри йдуть у нас по колу і залітають ось сюди. Коли це не таке жарке, не такий жаркий час, то тут у вас одяг, рукав якийсь і не відчувається. Коли ж ріжете, от як я зараз, от просто в фартухі і футболочці, що теж не дуже насправді гарно. Ну, коротше, іскри налітають ось сюди, і потім ви виглядаєте як якийсь наркоман обколотий з точками такими червоними. От. Завів я у собі такий прикольний рукав, і дійсно з ним класно, вообще от класно. От вдягнув і забув про це діло, класно. От. І те саме буду вдягати, коли я користуюся, наприклад, зараз. Щось підварити треба буває, підбіг, то буває тут згорає рука, червона стає. Тут теж для цього діла, щоб закривати ліву руку. Коротше, рукава класні, але герой нашого відео – це відрізні круги від новообразиву. Це не реклама, я просто їх купив, просто мені написали у коментарях, коли я порівнював коло від Атаману та Метабо, і Атаман виявився краще за Метабо, хоча дешевше за Метабо. І ось зараз ми знайшли такий серйозний прецедент, коли у нас річ, яка коштує дешевше, річ, яка виробляється в Україні, завод в Україні. Тому вважаю, що купляти щось інше, мабуть, зараз недоречно. Ну, я ще покористуюся, мало ли, може якийсь бок вилізе з цими кругами. Але от на зараз виглядає так, ніби ці круги просто уділили Атаман і все. Ні, ну от я закінчив знімати, і сусід перестав пиляти траву прямо біля мого забору. Ну таке. Я тут теж на самом деле гучно пиляю, тому не страшно.